Ось такою дружною юрбою, коли більше, коли трохи менше, плетуть маскувальні сітки для наших військових студенти історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Серед майбутніх істориків знайти когось, хто б не долучався до цієї роботи, непросто. Сітку плести – це буде таким чином допомогти на війну, раз, а якщо плести сітку, а не грошима, бо гроші можна переказати, невідомо, чи вони туди дійдуть. Може їх хтось по дорозі перехопити, а сітку хто її куди забере. В принципі, вона тільки на господарство її нічого неї не накриєш, вона промокає, все пропускає. І тільки туди на АТО. Раз. По-друге, тут компанія хороша. Нікуди ж не підеш, ну там пити чи курити, краще тут плести. Ну, основне те, що допомагати на війну, тому що ми всі розуміємо, наскільки це важливо. Хочеться внести якусь свою лепту в цю справу, допомогти АТО, своїй країні. Ну, якщо ти не можеш допомогти там, на фронті, то якось хочеться допомогти хоч чимось. Плетуть сітки у вільний від навчання час. Буває, робота затягується допізна. Зазвичай після пар ми цим займаємося, в принципі, на квадрат стає десь двоє-троє людей, і ми можемо навіть дві сітки за день сплести, тобто після пар, якщо постаратися, але то так же одного разу, то ми взагалі до 11-ї ночі сиділи, але поплели. Договорилися трошки з коменданткою, попросили її дуже. Дозволила. Дозволила. Ну, звісно, це ж всі розуміють, що це на хорошу справу. Купляємо основу. Ось тканину частково в нас Заліщицька фабрика дитячого одягу присилає, а частково студенти історичного факультету ходять по селах, ходять по місті, просять старі простирадла, наволочки підіяльник ось, і далі все це фарбується в мене на подвір'ї, таким чином виходять сітки. Волонтерський центр на історичному факультеті педуніверситету працює з 2015 року. Лише за останній семестр сплели 44 сітки. За весь же час виготовили близько 200 маскувальних сіток загальною площею трохи менше 6 тисяч квадратних метрів. Одна сітка – це 30 квадратних метрів, а 30 квадратних метрів, ну це грубо, взагалі-то на більше. Ось вистачає, щоб накрити один БТР. Сітки, запевняє Володимир Кіцак, користуються попитом. Наскільки я знаю, українська промисловість в даний момент маскувальних сіток не виготовляє. І з фронту хлопці кажуть, що реально наші сітки потрібні, вони гарно маскують, вони отаких от тьмяних кольорів. В основному так ми плетемо осінь, літо, кольори. Дуже рідко зима, тому що зими, як бачите, вже другий рік підряд немає. Це є власна ініціатива студентів, і ми її можемо тільки підтримати. Підтримати якось чи матеріально, чи засобами, чи надати приміщення в будь-який спосіб. А час від часу, я думаю, що і викладачі долучаються до цієї справи, започатковуючи все нові і нові якісь ініціативи, не тільки плетення сіток, а й збори якихось теплих речей, збори книжок, збори речей для різдвяних свят, для наших солдатів. Це постійна і традиційна річ, яка вже є в Тернопільському національному педагогічному університеті з року в рік.